Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Водій мотоцикла загинув у дорожньо-транспортній пригоді в Тернополі. Він помер до приїзду швидкої допомоги. Пасажира мотоцикла у важкому стані доставили до обласної університетської лікарні. Про це повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Як повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик, аварія сталася на вулиці Набережній о 14:30. За його словами, водій автомобіля Volkswagen Tiguan, рухаючись з центру в напрямку мікрорайону Дружба та перелаштовуючись на іншу смугу, зачепив мотоцикл. Після зіткнення з автомобілем мотоцикл разом з водієм та пасажиром пролетів майже 120 метрів, каже Андрій Василик. Зараз у місті з мікрорайону Східний в напрямку Дружби затори. На місці дорожньо-транспортної пригоди працює наша знімальна група. Більше про це дивіться о 19-й годині. Тримання під вартою з можливістю внесення застави 960 тисяч гривень. Такий запобіжний захід обрали затриманому тернополянину. Він вимагав у підприємця-забудовника 25 тисяч доларів та 237 квадратних метрів нерухомого майна у багатоквартирному будинку. Про це сьогодні повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. 24 вересня чоловіка затримали працівники Тернопільської прокуратури разом з обласною службою безпеки. Він мав бажання отримати за неперешкоджання підприємцеві у спорудженні багатоповерхівки у місті Тернополі. У випадку невиконання цих вимог він погрожував підприємцеві розправою. Правоохоронці задокументували факт передачі грошей у одному з закладів громадського харчування міста Тернополя і затримали зловмисника. Наразі йому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Стаття передбачає ув'язнення від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Здорове серце – запорука довгого і щасливого життя. Акція з такою назвою сьогодні відбулася в Тернополі. Її організували працівники обласного центру громадського здоров'я. Вони безкоштовно вимірювали охочим артеріальний тиск і робили електрокардіограму. Як це відбувалося, Анастасія Чичко бачила. Акція розпочалася о 10-й годині біля пам'ятника Івану Франку. Працівники обласного центру громадського здоров'я роздають перехожим інформаційні буклети і пропонують заповнити анкету, з допомогою якої можна визначити загальний стан здоров'я. У вас траплялися епізоди підвищеного артеріального тиску? У вас підвищений рівень цукру в крові? Ви відчували нервово-психічні перевантаження? Стрес на роботі, в побуті? Все гаразд. Якщо більше трьох так, наприклад, тут в дівчинки одне так. Тобто вона більш здоровий спосіб життя веде, чим більшість опитаних. Якщо, наприклад, три, це означає, що ви належите до групи ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Вам необхідно проконсультуватися у свого лікаря. Після заповнення анкети охочі підходять до намету, де вимірюють артеріальний тиск. Це з допомогою спеціального пристрою робить консультант Олена Ладика. Ми зараз будемо міряти тиск автоматичним тонометром, який забезпечує точні показники. Ми накладаємо манжетку. Обов'язково під час вимірювання людина має бути в абсолютному емоційному спокої. І м'язи спини, і всі м'язи тіла мають бути розплавлені. Розпиріться, будь ласка, на спинку стільця. Під час вимірювання не потрібно рухатись і розмовляти, щоб отримати достовірні результати. Так, включаємо, міряємо. Свій тиск вирішила виміряти тернополянка Тетяна Шевчук. Я отримала нову інформацію про те, що зараз нормально рахується трошки підвищений тиск. Норми помінялись. Для мене це новина. Якщо раніше нормально було 120 на 80, то зараз, оказується, 139 на 89. Поряд знаходиться карета швидкої допомоги, де усім охочим роблять електрокардіограму. Це є портативний електрокардіограф, який дає швидко і досить зручно можливість працювати з ним. Тому що вся процедура запису електрокардіограми включається те, що пацієнтові ми накладаємо електроди на руки, на ноги. Зараз будуть ще накладені електроди на грудну клітку. Вона буде тривати в межах 2-3 хвилин. Але це все індивідуально. На електрокардіограмі ми можемо оцінити ритм, який є у пацієнта, ми можемо визначити, чи ритмічний ритм, чи неритмічний. Також ми можемо побачити порушення провідності, які є у серці, який заставляє вас зупинитися і полегшення. Деколи на зміни погоди відчуваю якісь там неприємні, дискомфортні, скажімо, відчуття в
в родині, і я вирішив перевіритись, щоб знати, чи дійсно треба турбуватись вже, чи просто профілактично якось займатися. Таку акцію в Тернополі працівники обласного центру громадського здоров'я проводять вперше, каже лікар цього закладу і координаторка акції Галина Зот. За її словами, захід організували до Всесвітнього дня серця, який відзначатимуть 29 вересня. Така дата була запропонована Всесвітньою федерацією серця і підтримана Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Із 2011 року ця дата є сталою 29 вересня. Цей день є для того призначений, щоб люди дізналися, що є такі хвороби за серцево-судинної системи, як запобігти цим хворобам, як зробити так, щоб їх не було, дізнатися про свої фактори ризику. І сьогоднішня наша акція присвячена цій даті і направлена на те, щоб наші жителі нашого міста, нашої області дізналися хоча б принаймні про рівень свого артеріального тиску, про рівень свого холестерину і при можливості зробили електрокардіографічне обстеження. Завершилась акція о 12-й годині. За словами Галини Зот, участь у ній взяли понад 300 людей. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський обласний центр громадського здоров'я створили 27 червня цього року відповідно до розпорядження Міністерства охорони здоров'я України. Його працівники консультують людей, розповіла Галина Зот. Понад 250 учасників змагаються в 7-му відкритому турнірі з вільної боротьби серед кадетів на Кубок міського голови Тернополя. Змагання розпочалися о 10-й годині в спортивному залі Тернопільського педагогічного університету. Приїхали 30 команд, 26 з України, 4 з Білорусі, Румунії, Угорщини та Молдови, повідомила організаторка змагань Катерина Барабаш. Бачила турнір Анжела Шова. Борці змагаються на двох килимах. У поєдинку зійшлися Володимир Керко з Молдови та Владислав Гаркушенко зі Здолбунова Рівненської області. Вагова категорія – 38 кілограмів. З рахунком 8-2 переміг 14-річний Владислав Гаркушенко. Вільною боротьбою він займається 5 років. Суперник був достойний, але я зміг його перемогти. Вдалося перемогти за допомогою техніки, напевно, був технічніший за свого суперника. Володимир Керко з Молдови про причини своєї поразки сказав. Так вийшло. У ваговій категорії 41 кілограм зійшлися Роман Пронак з Хмельницького та Владислав Курелюк з Коломиї. З рахунком 10-0 перемогу здобув Роман Пронак. Я виграв проходи двіножки і мільниць. Противник дуже хороший, хорошо бореться і захищається. Головний суддя турніру з вільної боротьби Сергій Цимбал розповів про зміни оцінювання змагань. Бореться до фіналу. Фіналісти виходять, будуть боротися завтра. А ті, що програли фіналістам, то будуть боротьба лише за третє місце. У молодших юнаків, які на сьогоднішній день будуть боротися, у них буде тривати два періоди по 2 хвилини, 30 секунд перерва. Поєдинків до фіналу будуть проведені десь 6. Дуже багато людей приїхало на наш турнір, більше 250. Так що більше 6 поєдинків, щоб зайняти, стати чемпіоном наших змагань. Шанси хороші у львовської команди, приїхали 4 команди зі Львова. Хороший шанс у Києва і Київської області, бравари, приїхав в спортивний інтернат. Тернополяни теж будуть сражатися за кубок міського голови. Міський голова Тернополя Сергій Надал сказав, з якою метою проводять цей турнір. І сподіваємося, що це буде також сприяти розвитку спорту в цілому і фізичної культури в місті Тернополі, тому що у нас є дуже добра база для заняття боротьбою. У нас є чудові тренера. Ми гордимося своїми спортсменами, які є, але хотіли би, щоб кількість людей, які будуть займатися спортом, фізичною культурою, тільки збільшилася. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завершиться 7-й відкритий турнір з вільної боротьби серед кадетів завтра, повідомила Катерина Барабаш.
У ці хвилини в Тернопільському економічному університеті розпочинається 29-й чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. У першому етапі змагань тернопільська галичанка зіграє з командою з Чернігова університет, повідомив тренер тернополянок Віктор Туркула. Ігри розпочнуться о 18-й годині. У цьогорічному сезоні змагаються 9 команд. Торік галичанка завершила турнір на 4-му місці. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.